Вітаю, 13:30 на годиннику. В студії Ольга Мартинюк, в ефірі новини ЮА Одеса. Окружні комісії Одеси та області продовжують підраховувати голоси за результатами виборів президента України. В окружкомі номер 136, що в Суворівській районній адміністрації, знаходиться наразі наш кореспондент Валентин Блях. І зараз ми зв'яжемось з ним, аби дізнатися подробиці. Наразі комісія Суворівського району обробила 100% протоколів, їх відправили до ЦВК. Перший протокол тут затвердили о 15-й хвилині на першу, завершили підрахунок голосів о 12-й годині дня вже сьогодні. Жодних правопорушень під час підрахунку не було. Про це нам повідомила Олена Теренець, заступник голови окружної комісії Суворівського району. Результати нам не оголосили, наразі вони у електронній системі вибори, вони перебувають у ЦВК. Суворівський район завершив підрахунок голосів другим за рахунком в Одесі. Наразі це в мене вся інформація. Дякую, Валентину, за інформацію. Згідно даних окружних виборчих дільниць в Одеській області, на теперішню годину оброблено 60,13% протоколів по регіону. Результати голосування виборців по Одеській області наступні. За Володимира Зеленського – 41,61%. За Юрія Бойко – 21,96%. За Петра Порошенка проголосували 11,1%. За Юлію Тимошенко – 7,59%. За Олександра Вілкула 6,6%. Дані по Україні наступні. За Володимира Зеленського 30,44%. За Петра Порошенка проголосували 16,15%. За Юлію Тимошенко 13,16%. За Юрія Бойко 11,54%. Та за Анатолія Гриценко 7,06%. Зазначимо, Центральна виборча комісія оприлюднила інформацію про активність виборців Одеської області на 11 територіальних виборчих округах. Відтак, станом на 13 годину ранку з них надійшли наступні відомості. Кількість тих, хто проголосував в Київському районі міста Одеси, склала 40,35%, в Малиновському районі – 44,13%, в Приморському районі проголосували 41,1%, а в Суворовському – 46,11%. Як зазначили працівники відділу комунікації поліції Одеської області, поліцейські продовжують нести службу в посиленому режимі. За їх словами, ніч після голосування пройшла без суттєвих порушень. З 20-ї години 31 березня до 9-ї години ранку 1 квітня до правоохоронних органів Одещини надійшло 16 повідомлень про можливі правопорушення. Наразі усі вони перевіряються, поліцейські продовжують забезпечувати безпеку на виборчих дільницях та округах, допоки окружна комісія не отримає усі бюлетені. Два кораблі зі складу 2-ї постійної військово-морської групи НАТО прибули сьогодні до Одеси. Фрегат Королівських ВМС Канади «Торонто» і фрегат ВМС Іспанії «Санта-Марія» відвідують Одесу після патрулювання в Чорному морі. На своїх екранах ви бачите кадри прибуття фрегатів. Під час перебування в Одесі капітани кораблів зустрінуться з військовими Збройних сил України та представниками місцевої влади. Працюватимуть з українськими військовослужбовцями, а також прийматимуть відвідувачів на борту кораблів під час відкритих для відвідувань годин. Враження добре. Він добре виглядає, але я не бачу в ньому ніякої загрози для нас. Все добре. Це є якась гарантія безпеки для нашої держави. Воєнний флот, як би сказати, це завжди впечатляюче судно. Так, як би... Ну, а походить, тогда каждый человек будет понимать, что это такое. И обычно торговое судно – это торговое, а военный флот – это все-таки, когда походишь, там разрешают поклацать что-то, тогда ты понимаешь, что это уже мощь, залог нашей безпеки. Ну и НАТО выполняет свою должность по отношению к Украине, как по договору, который подписан был. Охранять целостности государства. Мы приехали сюда с Днепропетровска гулять на 1 апреля, посмотреть концерт, просто увидеть Одессу. Мы здесь ни разу не были, первый раз. Мы пришли на морвокзал, увидели корабль шикарный, военный. Я так понимаю, он канадский. Смотрим, что происходит.
«Гуморина-2019» стартує о 14-й годині з параду від Соборної площі. Учасники пройдуть по вулиці Дерибасівській до Приморського бульвару. У параді візьмуть участь міми, клоуни, музиканти, живі скульптури та танцівники. О пів на четверту на головній сцені розпочнеться концертна програма та нагородження лауреатів 19-го міжнародного фестивалю клоунів і мімів «Комедіада-2019», які представлять свої номери. Цьогорічна «Гуморина» буде присвячена 100-річчю Одеської кіностудії. Головною темою свята буде кіно. На святкуванні присутні наші кореспонденти. Дивіться у сюжети у наступних випусках. А ми також нагадаємо, що в Одесі відкрився міжнародний фестиваль клоунів та мімів «Комедіада-2019». Офіційне відкриття відбулося в місцевому будинку клоунів. На ньому були присутні організатори, члени журі та учасники фестивалів. Організатори заявили, що цьогоріч у фестивалі візьмуть участь 115 артистів. Ми приглашаємо самих яких авангардних, самих сумасшедших артистів, які уже, допустим, удивили весь мир, Европу, там, Северную Америку, Восток своим искусством. И мы привозим в Одессу, чтобы одесситы и гости столицы юмора могли увидеть вот эти жемчужины. У всьому світі гумору чимало. Він різноманітний, він змінюється, і тут також все здорово та смішно. Непоганий рівень. Найголовніше в даному випадку – спостерігати за майбутніми зірками та слідкувати і знаходити когось тут. До Дня сміху одеський зоопарк показав відео, де директор Ігор Біляков розповідає про нового мешканця зоопарку – білого лева, якого нібито вперше в світі отримали в одеському зоопарку. В отличие от своих африканских сородичей, этот лев очень холодоустойчив. Он белый, потому что обитает в снегах, и он небольших размеров, потому что основной его добычей являются лемминги. Наразі це всі новини. З наступним випуском вас познайомить моя колега Ольга Міщук. Підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, Facebook та канал на YouTube. Залишайтесь з нами у соцмережах, а я з вами прощаюсь. Нехай щастить!